Полк Азов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці повідомляє: сепаратисти готують наступ після 10 березня. Бойовики готують наступ на сході України на всьому фронті після 10 березня. Про це стало відомо з перехоплених переговорів терористів. Окрім того, вороги відкрито обговорюють можливий наступ на Лисичанськ та інші напрямки. У Збройних силах України інформацію перевіряють і запевняють, що готові дати гідну відсіч ворогу. Адже попри відведення важкої техніки, військові готові у будь-який момент повернути її на старі позиції.